військовий майданчик міжнародного аеропорту Бориспіль. Наприкінці березня звідси український військово-транспортний літак Іл-76 відбув виконувати полярну місію «Північний Сокіл». Які випробування випали на долю українських льотчиків? Крижана морозна Гренландія інспектувала цей екіпаж вже втретє, а за три тижні до неї українських пілотів екзаменувала війна. З того ж таки військового майданчика в Борисполі наприкінці лютого хлопці відбули виконувати небезпечну і почесну місію. Вони летіли в країну, в якій щойно спалахнули криваві сутички. Сотні наших співвітчизників, які на той час перебували в Лівії, звернулись до українського посольства по допомогу. Здійснити евакуацію в найкоротші терміни могли лише наші військові. Транспортний літак Іл-76 повітряних сил, пілотований екіпажем з Мелітополя, відбув в охоплену громадянською війною Лівію. Міжнародний аеродром столиці Лівії – Тріполі. Саме звідси що 5 хвилин відлітають літаки різних країн, які евакуюють своїх громадян з охопленої війною країни. На підльоті до лівійської столиці пілоти виявили, що радіообмін у ефірі досить поганий, а то й взагалі відсутній. Кілька міжнародних систем обміну інформацією не функціонували. І хоча великий міжнародний аеропорт працював у посиленому режимі, приймав і відправляв велику кількість літаків, у самій країні були застосовані сили радіоподавлення. Працювали системи протиповітряної оборони, а в небі Лівії точились повітряні бої. Мы люди военные, поэтому мы готовы к выполнению противодействия со стороны других стран в условиях радиоэлектронных помех и в условиях малой информации. Та информация, которая у нас была, мы ее использовали по назначению. Коли українці приземлились у Тріполі, в Лівії не працював жоден з видів зв'язку. До України навіть по супутнику зателефонувати було неможливо. Но несмотря на это, бортовое оборудование самолета Ил-76МД позволяет работать как в воздухе, так и на земле. Ни минуты мы не теряли связи с Украиной. В самому ж міжнародному аеропорту Тріполі скупчились десятки літаків, що мали забрати своїх громадян і якнайшвидше відлетіти. Пришлось немножко ждать долго, в районі 7 часов. Люди були напугані, аеропорт перегружен. Дуже багато прилетіло самолітів. Самолети практично стояли не тільки на бетоні, але й непосередньо на траві. Ожидали своїх пасажирів. До України всього 4 години льоту. Далі кілька годин на відпочинок, до заправку і підготовку літака і в наступний рейс до Північної Африки. Ситуація в країні тим часом ще більше загострилась. Повстанці захопили кілька важливих міст, в повітрі з'явились літаки НАТО. Війська Муамара Каддафі пішли у контрнаступ та намагались повернути під контроль небо Лівії. Тривоги додала інформація, що найближчий аеродром, розташований в місті Бенгазі, розбомблений, зруйновано злітну смугу. В єдиному діючому аеропорту країни Тріполі зібрались тисячі людей, які прагнули залишити це пекло. Своїх наступних 200 пасажирів наш Іл-76 чекав ще довше. Майже 22 за лівійським часом, який, до речі, співпадає з українським. Понад півдоби цей літак чекав на своїх пасажирів. Ще більше часу чекали вони на площі перед аеропортом за моєю спиною. На цій площі зібрався багатотисячний натовп громадян різних країн, які бажають залишити Лівію. На борту два яруси сидінь. Для пасажирів набір продуктів, вода і ковдри, адже в Тріполі лютневих плюс 20. А Бориспіль зустрічатиме за метіллю і мінус 17. Але ці люди, що пережили жахіття війни, щасливо усміхаються. Вони летять додому, залишивши в минулому біль і руїну. Їхня батьківщина про них не забула. Їх врятували українські військові. Ми дуже устали, ми з 6 утра добирались, ночі не спали, дуже тяжело. А чувство, що вже ми майже вдома. Розгортаються бої 50 кілометрів від Мусурати в місті Таварга, вже є вбиті і поранені. Дуже вам дякую, що ви нас везете додому, на рідну Україну. Дякую. За два рейси до Лівії український екіпаж вивіз з охопленої війною країни понад 400 осіб. Громадян України, Росії, Молдови, Польщі та інших країн, які звернулись по допомогу до нашого посольства у Тріполі. Далі вже військові льотчики виконали свою роботу. І виконали її якнайкраще, адже мають достатній рівень підготовки. Определенные виды подготовки наши экипажи прошли. Особенных для нас каких-то нагрузок или чего-то нового практически ничего здесь нет. Языковый барьер практически у нас отсутствует. У нас люди все прекрасно разговаривают на английском языке. Менше ніж за місяць український екіпаж вже був у іншій точці світу. Завдання, що виконували наші пілоти,
вимагали від них не лише льотної майстерності, а й великої мужності і самовіддачі. Від Києва до кінцевого пункту місії арктичної станції «Норд» 5 тисяч кілометрів. Там загублені серед сліпучо-білих гренландських льодовиків данські полярники чекають на допомогу мелітопольських льотчиків. Наскільки вистачає зору – сліпуча біла крижана пустеля. На тисячі кілометрів навколо – жодного поселення. Це північ найбільшого в світі острова, що має назву Гренландія. Протягом березня-квітня українські пілоти брали участь у спільній українсько-данській операції «Північний Сокіл». В рамках її проведення наш літак Іл-76 перевіз понад 600 тисяч літрів пального та інший вантаж з авіабази військово-повітряних сил США «Туле» на данську полярну станцію «Норд». Наші льотчики мешкали на базі «Туле» і з неї возили пальне на станцію «Норд». В операції взяли участь два мелітопольських екіпажі. Щодня літак робив два рейси і перевозив по 30-35 тонн пального. У вантажному відсіку літака було вмонтовано два резервуари, кожен місткістю 5 тонн. Ще по 10-12 тонн пального заливались у баки повітряної машини. Українські військові льотчики виконували завдання в надзвичайно важких кліматичних умовах Арктики, які визначаються температурами повітря до мінус 50 градусів при швидкості вітру до 20 метрів за секунду, відсутністю наземних радіотехнічних засобів навігації та запасних аеродронів. Особливість цієї операції – те, що безорієнтирна місцевість, обмежене використання навігаційних засобів, посадка на коротку злітно-посадкову смугу і швидка зміна метеорологічних умов. Відстань між авіабазою військово-повітряних сил США «Туле» і полярною станцією «Норд» – майже 1200 кілометрів сліпучо-білої крижаної пустелі. Станція розташована за 1700 кілометрів за полярним колом. На «Норді» постійно перебуває військовий і цивільний персонал Збройних сил Данії. Це 5-7 осіб. Вони ведуть спостереження за метеоумовами і навколишнім середовищем. Найвища температура на станції «Норд» влітку сягає 1-3 градусів тепла, найнижча – мінус 50-55. До північного полюсу всього якихось 930 кілометрів. Це друге від полюсу місце, де мешкають постійно люди. Але найбільша складність в тому, що літаку доводилось приземлятись на необладнану крижану злітну смугу, яка має мінімум довжини для літаків цього типу. Злітна смуга ще кілька років тому була трохи довшою, але її пошкодили казахстанські льотчики, коли теж намагались взяти участь у перевезенні пального на станцію. Вони тоді здійснювали пробний політ. Казахський Іл ледь не зазнав аварії і пошкодив частину злітки. Коротка злітно-посадкова смуга вимагає від льотчиків відповідної підготовки, майстерності, тому що недоліт не допускається, переліт також не допускається, тому що відстань для здійснення гальмування буде недостатньо. Жодного аеродромного оснащення на станції теж немає. Отож доводиться сідати і злітати з крижаного аеродрому лише завдяки пілотській майстерності і точному штурманському розрахунку. Посадка виконується з максимальною посадочною вагою, тому треба особливі мати навички виконання посадки. Із-за того, що полоса скліска та дуже коротка. Цьому використовуємо ми при посадці 4 реверса. Смужку пофарбованого червоним льоду, який показує, що це арктичний аеродром, розгледіти дуже важко. Та ще важче влучно потрапити і приземлитись на неї, адже сильні вітри постійно збивають повітряну машину із запланованого курсу. Тому доставляти на станцію пальне можна лише в певний проміжок часу, коли умови більш-менш дозволяють посадити літак на кригу. Цей період триває лише кілька днів на рік. За такий короткий термін і в таких великих обсягах завдання можуть виконувати лише українські військові пілоти. Дуже мені радісно на тому, що в нас є такі екіпажі, такі самоліти, якому можуть виконувати в екстремальних умовах. І наші льотчики сьогодні показали, як вони садяться, ще з запасом залишилось 500 метрів, вони практично вже встановились. Українські льотчики вже втретє беруть участь у подібній операції. Данська сторона дуже зацікавлена у продовженні співпраці, адже на полярну станцію
Доставити пальне можна лише таким способом. Сполучення по суші немає, бо ще ніхто не проклав тисячі кілометрів доріг через снігову арктичну пустелю. Навігації в прибережних водах також немає, адже Північний льодовитий океан тут майже не розмерзається. До українців данські військові самі возили пальне на станцію, але їхні літаки брали в шестеро менші обсяги пального. Їхні літаки могли брати лише один 5-тонний резервуар. Український екіпаж навіть перевищив всі наші сподівання, оскільки ми доставляємо набагато більше пального, ніж заплановано. Виконуються всі вимоги, які були поставлені до екіпажу. Літак справний і в гарному стані. Знову військовий майданчик аеропорту Бориспіль. Саме на нього повернулись наші пілоти після успішного виконання арктичної операції. Тут їх урочисто зустрічали, дякували за сумлінне виконання завдань і нагороджували. Після закінчення операції «Північний Сокіл» на данському військовому аеродромі поблизу Ольборга протягом 2 днів з 2 екіпажами і літаком Іл-76 за сприяння данської сторони проводились заходи самооцінки НАТО 2-го рівня. Тобто українська армія отримала 2 екіпажі, які готові виконувати будь-які завдання з транспортних перевезень і мають для цього відповідні сертифікати НАТО. А це надасть допуск до участі у миротворчих операціях без обмежень. Ще жодна з країн-партнерів НАТО не проходила такої процедури. І питання такі, реальні, в течение 3 днів і днем, і ночі екіпажі виконували з учетом і попадання мін, з учетом і виводу із строю і командирів екіпажі, і кого-то ще з членів екіпажі. В условиях пожара, в условиях обстрілів, евакуації, все це було проведено з натовської сторони, а ви повірте, що вони свої діла знають дуже добре. І наші екіпажі показали просто, ну, навіть як нам це вдалося, ну, показали дуже хороші результати. А це вже рідний Мелітопольський аеродром 25-ї гвардійської авіатранспортної бригади. Хлопці, які майже місяць не були вдома, не приховують емоцій від зустрічі з рідними та друзями. На обличчі першокласниці Лізи Ярошкіної дитячі сльози радості. Адже татко повернувся, вона так довго його чекала, старанно навчалася в школі і допомагала матері. Серце підполковника Вадима Ярошкіна, суворого командира екіпажу, який ще кілька днів тому щоденно здійснював ризиковану і відповідальну місію, немов крижинка, що потрапила із холодної Гренландії, під лагідне південноукраїнське сонце розтануло і радісно забилось. Він вдома, поряд кохана дружина і улюблена донька. Очень скучала. Как? Сильно. Очень сильно. Ну ти рада, що папа вернувся? Очень рада. Ну, емоції, звісно, захватуючі. Во-первых, що самоліт почти, ну, летів дуже низько. Ми були недалеко, на аеродромі стояли, как бы глаза поднимаем, и самолет опускается. Все, гул самолета. Непередаваемое ощущение, конечно. И просто в этот момент думаешь, что вот твой любимый человек летит в этом самолете. Сейчас он будет рядом. Наконец-то, после долгой разлуки, наконец-то он будет дома. Власне життя Вадим Ярошкін не уявляє без неба, без літака і без подібних арктичній відповідальних і важких місій. В сухопутних військах я служити не змог. Психологічно я не готов все время. Ну, там нічого ж інтересного я не вижу. Тут щось, хоч мир можеш посмотреть, да хоча б небо пощупати. Командир бригади полковник Дмитро Мимріков – найдосвідченіший пілот авіаз'єднання. Він сам сидить за штурвалом і керує діями екіпажу під час виконання найвідповідальніших завдань, таких, наприклад, як місії в Лівії. Пілотом він став ще підлітком. У школі літав в Досафівському авіаклубі і у 15 років отримав посвідчення пілота 3 класу. Після школи, пройшовши величезний конкурс, вступив до славетного Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків. Мріяв стати винищувачем, та склалось так, що став транспортником. І про це ще ніколи не пошкодував. Літали в то время много, в год по более 700 часов. Времена были, как говорят, 90-е лихие. Вот. Но мы все время находились на выполнении задач за границей. В основном это, конечно, была Африка, Азия, Європа. Досвіду Дмитра Мимрікова вистачило б на голівудський блокбастер. В прямому розумінні. Під крилом його Іла палала не одна гаряча точка світу.
Саме він в кінці 90-х евакуював американське посольство з Сомалі під час боїв у Могадішо. Ми тут операцію виконали, скажімо так, в умовах реальних бойових дій, ограниченном периметре, под огнем. Знаете, тогда я еще был молод, поэтому сильно я не сильно не боялся. Как говорят, чем больше знаешь, тем больше боишься. Свого командира підлеглі цінують і люблять не лише за його досвід, а й за те, що завжди готовий прийти на допомогу у скруті. Під його керівництвом впевнено почуваєшся в будь-якій непередбачуваній та складній ситуації і на землі, і в повітрі. Щоб бути льотчиком, потрібно закохатись у небо і любити його все життя. Щоб бути військовим льотчиком, треба віддаватись авіації до останку, незважаючи на небезпеку і труднощі, виконувати покладені завдання. Ну, моя транспортна авіація – це моя життя. Ви розумієте, це половина мене того, що у мене є. У мене є дім, у мене є сім'я. Вторая моя сім'я – це авіація. Для мене це все. Як говорить, один говорить, я умру без неї. Вот я такой же. Есть одна у летчика мечта. Высота, высота. Самая высокая мечта. Высота, высота.